Аутисти невидимки. Так прийнято називати людей з високофункціональним аутизмом або синдромом Аспергера. Та серед таких невидимих більша частина жінки. Чому ж так виходить? Руйнування міфів про аутизм завжди треба починати з постулату про спектр. І вживання вже такої звичної для нас назви, як аутизм для загального позначення, є не досить правильним. Розлади аутистичного спектру або скорочено, раз, включають у себе усі аутистичні розлади психічного розвитку. Але ж до чого тут спектр? Візьмемо, для прикладу, райдужний кольоровий спектр. Як ви можете бачити, усі частини цього спектру помітно відрізняються одна від одної. Синій значно відрізняється від червоного. Але вони обидва знаходяться у спектрі видимого світла. Червоний не є більш в спектрі. Ніж синій. Коли люди обговорюють кольори, вони не говорять про дальності спектра кольору. Вони не говорять, мої стіни пофарбовані у кольори вищої частини спектра», Або я краще виглядаю у кольорах нижньої частини спектра». Але ж коли вони говорять про аутизм, вони так говорять, наче це перепад з нахилом, а не спектр взагалі. Аутизм це не набір певних симптомів, які погіршуються по мірі просування до яскравішої частини спектра. Це не один стан, це сукупність різних тісно пов'язаних неврологічних станів, які настільки переплетені, їх настільки неможливо виділити, що навіть професіонали перестали намагатися це робити. Як і в райдужному спектрі, кожен колір плавно перетікає в інший, створюючи все нові і нові відтінки. Усі ці сфери, які ви бачите, вони стосуються кожної людини з аутизмом у більшій або меншій мірі. Для прикладу, моя виселка має такий вигляд: у сфері прагматичної мови я маю тенденцію перервати чи втомлювати близьких розмов не помічають тонкі соціальні сигнали. В обробці інформації я краще запам'ятовую під час руху і не коли сиджу, і мислю картинками, а не словами. З нейромоторних відмінностей я інколи гіперактивна, але сильна і можу виконувати складні фізичні завдання. Сподіваюся, перші стереотипні засади вже похитнулися. Але ж повернемося до невидимих жінок. Найстійкішою загадкою аутизму є те, що цей стан діагностується у чотири рази частіше у хлопчиків, ніж у дівчаток. І таке цікаве дослідження у Шотландії 2016 року показало. Показники поширеності аутизму серед чоловіків і жінок. І ці дані свідчать і складають, що 5,5 хлопчиків на кожну одну дівчинку для дуже маленького віку, і вже 1,8 чоловіків на кожну одну жінку в дорослому віці. Ці дані презентують те, що поширеність раз серед жінок набагато вища, ніж вважалося раніше, і також те, що жінки діагностуються набагато пізніше. І провідна теорія аутизму захисний ефект статі» Пропонують цьому переконливе пояснення у рамках даної теорії. Жінки біологічно вважаються біологічно захищеними від аутизму. Для пояснення у 80-х роках Люк Цай з Мічиганського університету Ван Арбор провів дослідження та виявив, що дівчатка з аутизмом мають більше родичів з аутизмом або певними умовними порушеннями ніж хлопчики. Тобто, дівчатка мають успадкувати більше біологічних факторів для того, щоб стали вже помітними ознаки розладу. Але можливо, вся справа в опередженості при діагностиці, і це цілком слушне зауваження. Аутизм в дівчатах проявляється інакше ніж у хлопчиків. Але інструменти для скринінгу аутизму спроектовані в першу чергу для хлопчиків і не включають відмінності у прояв, у характеристиках прояву для обох статей. Але ще справа в тому, що усі жінки-акторки. Пояснюю, це краща здатність жінок повторювати, наслідувати і копіювати поведінку оточуючих, тим самим полешуючи собі соціалізацію, та наче підгоняючи до рамок нормативності. Але це у свою чергу створює критичні проблеми з ідентифікацією та самооцінкою. Тож жінки інколи діагностуються дуже пізно або не отримують діагнозу зовсім. І перед тим, як вирішитися на отримання офіційного діагнозу, жінки розмірковують дуже довго, адже розуміють, що цей шлях буде довгим та проблемним. Тому що, зокрема, найчастіше спочатку діагностується якийсь окремий стан, такий як соціальна тривожність, гіперактивність, депресія, у тому числі біполярні розлади. Але ж все ж таки, чому жінки все ж таки вирішуються на те, щоб пройти усі кола пекла діагностики? У першу чергу задля знімання ярликів. До отримання офіційного діагнозу жінки співвідносять із собою дуже самокритичні та засуджуючі ярлики, які їм так люб'язно допомагають отримати оточення. Дивна психічка, хвора істеричка. Коли жінка отримує діагноз, вона розуміє, що вона така не одна у цілому світі. І з допомогою мережі інтернету це стає набагато простіше віднайти своїх та отримати підтримку. Відчайдушні пошуки відповіді на питання, хто я, діагноз завершує. І вже повна картина особистості стає зрозумілою. І мені також вдалося віднити свій пазл. Моє аутичне дитинство було легким та, можна сказати, безхмарним завдяки тому, що батьки могли присвятити мене себе настільки, наскільки це було потрібно. Але навіть такі прекрасні батьки не могли оберігти мене від себе самої. Та від постійного пошуку істини. Ще у дитинстві мама полюбляла зауважити, що я, будучи дитинкою, ніколи не ламала іграшки, гортала книжки, не писуючи аркуші, та взагалі прекрасно проводила час на один, граючись, тим самим звільняючи стільки часу для батьків. Пізніше виявилося, що саме така поведінка занурена у себе і була першою головною відмінністю. Загалом, розповідь про моє аутичне життя може зайняти час багатосерійного фільму, як і будь-якої іншої Аспі дівчинки, як ми себе ніж не вилучаємо від назви самого синдрому Аспергера. Але якщо зауважити на найяскравіших моментах, то вони будуть такі. Фантазія була головним і основним засобом існування. Усе входило і проходило через неї. На будь-яку життєву. Ситуація У мене накладалася моя уявна. І таким чином я приймала їжу, вдягалася, виходила на вулицю, навчалася в школі, готувалася до сну, загалом жила своє життя. І воно було прекрасне. На жаль, що я його бачу тільки я в голові. У школі в мене була подруга, яка була для мене, несвідомлюючи цього, моїм комунікаційним поводирем і вела мене за собою у вихор соціальних контактів. І, до речі, коли я вступила на магістратуру та знову почувалася як у новій школі. Я знову тут зустріла димчином дівчину, яка була увесь час складного пристосування. Кажу, як є, немає нічого кращого за вже сухі фломастери, які можна збирати та розбирати по декілька разів на день. Різнокольорові гумки це просто скарб, а старі татові банківські картки подарунок з неба. І ще бабуся не розуміла, чому її шахи зникають одна за одною після кожного мовоприїзду. Тобто, усе, що не є іграшками, що можна класифікувати, це найвище здоволення для дитини з аутизмом. Бити кулаками один або одного мені просто подобалось, і подобалось настільки, що вони були сині. Тоді я ще не знала, що така поведінка називається аутостимуляція або стимінг. Це те, що допомагає нам зняти напруження та просто допомагає краще себе почувати. Сюди ж відноситься також похитування, мугикання, кружляння та ще дуже багато чого цікавого. Розмірюваний та повторюваний графік життя, щоденне планування, яке може глядати абсурдним, запис усього, що я з'їла. Усе це створює безпечний ареол життя, де я почуваюся захищеною. І саме через різку зміну такого відточеного домашнього життя на невизначений ритм гуртожитка, я відчувала найсильніше аутичні вигорання в моєму житті. Гуртожиток. Це пекло для аутиста. Тут можна знімати просто для нас фільми жахів. Постійна комунікація, мільйони джерел для сенсорних перенавантажень. Спільні душові кімнати. Ні, досить. Саме там я так вперше та виразно відчула, що я не така. Але не така у найгіршому значні, яке може бути. Постійні мої естерики у будь-якій точці гуртожитку вже накріпко закріпились за мною такі нам знайомі ярлики. Але. Десь там в уявному світі, де б існувало оточення, позбавлене стереотипів та яке б мало хоча приблизне уявлення про людей з аутизмом, для мене все могло б скластися інакше. І я тут зараз саме для цього: допомогти зрозуміти незрозуміле, не залишивши жодного шансу упередженням та стереотипам. Після діагностування соціум зустрів мене, привітавши, ти не виглядаєш аутичною. Ми живемо з вами у такий час, коли необізнаність є власним свідомим вибором, а не наслідком обставин. Інтернет мережа може надати вам інформацію будь-якого плану, лише ваше бажання та пошук. Тож перші стереотипи розвінчуються буквально декількома запитами у Гуглі та моєю промовою. Продовжуємо ряд цих найяскравіших фраз, які краще нам ніколи не казати. У тебе аутизм в легкій формі, наче ми говоримо про нежить. Якщо я жінка і можу влучно грати за соціальними правилами. Та маскуватися не робить моє життя легшим та безхмарним? Так може у тебе просто тривожний розлад, депресія? О, ви напевно маєте медичного диплома? Цікавитися різними новими шляхами це вірно. Але робити безпідставні висновки в інших професійних сферах ні. Не ну, розумію, навіщо тобі цей діагноз, якщо ти можеш бути нормальною? Не ну, розумію, чому мій діагноз для вас це ненормально? Нормативність це суто суб'єктивний термін. Спробуйте розширити його границі для себе. Але ж ти дивишся в очі. Дякую, що цінили мої комунікаційні навички. Але ж ви не відчуваєте того, що відчуваю я. І не помічаєте моїх фокусів, які полегшують мені процес комунікації. Наприклад, дивитися трохи вище ваших очей. Просто візьми себе під контроль, зберися. Просто скажіть аз матику, дихай. Це знову ж таки питання про інклюзію. Розширте свої границі. Так може ти просто інтроверт? Чому мені раніше цього ніхто не сказав? Інтроверт не дорівнює аутистичний та навпаки. Серед нас є екстраверти і амбіверти. Ти, напевно, крутий математик чи програміст? Ні, я фізик ядерник на вихідних. Стереотип обдарованості в точних науках це досить вже застаріле. Щось ви не стигаєте за новинами. То в тебе аутизм по жіночому типу. Ми його не кликали, але він прийшов сексизм. Хіба це проблема? Ось у мене знайомий, М -м -м, вже відчуває такий знайомий присмик знецінення. Ти назавжди залишишся не самостійною дитиною. Скажіть це моїм науковим досягненням. Але те, що люди з аутизмом почувають себе дітьми у світі дорослих, це слушне зауваження. Але це не заважає нам досягати навіть більшого, ніж ті дорослі. А це не є заразним. Отак, так, такі питання досі існують. І давайте поставимо крапку. Ні. Тож цей список можна продовжувати безкінечно, зустрічаючи все нових і нових людей з різним світобаченням. Але для того, щоб розірвати цей стереотипний ланцюг, треба небагато. По-перше, ваше бажання та потяг до знань всього нового та ще невідомого. По-друге, ваше вміння слухати та чути людей. І найголовніше універсальне вміння ставити себе на місце іншої людини. У будь-якій ситуації. І тоді ви зрозумієте, а ось чому вона була така? Було б дуже просто вирішувати усе в житті по тим речам, які видими для наших очей. Але головним нашим зорем має бути мозок. Тільки з допомогою нього ви можете побачити те, що всередині іншої людини. І для того, щоб не притуплювати цей внутрішній зір а навпаки, його загострювати, варто давати шанс всьому новому, невідомому, невидимому. Таким як ми, таким як я, невидимим аутистам, які серед вас завжди з широко розплющеним мозком, оскільки тільки так, зрозумівши досконало вас, ми змогли пристосуватися до навколишнього життя. Тож не зустрічайте нас наосліп.